розумієте? І в нас мінялися енергозірі, власники, і багато людей працює, зокрема, і в Києві, і все. Але ми про те говоримо, про що ви починали? Ну, я з приводу пулів. Я категорична противниця будь-яких пулів за рахунок українських платників податків. За рахунок німецьких, американських, будь ласка. За рахунок українських платників податків ми можемо запрошувати інших журналістів, якщо нам це треба. Ну для чого це робить, об'єктивно кажучи, Німеччина чи там США, коли чи Польща, коли запрошує українських журналістів показати їхній передовий досвід? Ну це в політології називається м'який вплив. Вони запрошують тих журналістів і громадських діячів, політиків, на яких ну якби роблять певну ставку. Вони думають, що з часом ці люди будуть ухвалювати рішення, так? І ці рішення завдяки таким поїздкам будуть отакі. Ну, вони будуть європейські, а не будуть московські, розумієте? От, тому такі пули я допускаю за рахунок інших платників податків, переймати передовий досвід. Але за рахунок тернополян, що міська влада фінансує якісь поїздки, я проти категорично. Це неправильне використання бюджетних коштів. Якщо надало, щось треба, який досвід перейняти, хай він вважає, що це конче необхідне для діяльності міста. Значить, він оформлює собі відрядження за рахунок тернопільських платників податків, їде, вивчає, повертається, впроваджує, і тут всі роблять про це сюжет. А звозити журналістів в Польщу, ну це звичайно дуже приємно. Я не за це говорю. Якщо це було не так, ми відійшли цензури. І всі подумали не знати невідомо що. Справа в тому, що там керівники комунальних господарств, які оплачували цю поїздку. Ну то комунальні господарства єдине, що був автобуси, були в ньому місця. І нам запропонували мене це погодити. Хто ще буде, перепрошую, я не з'ясовувала. Я прийшла під автобус і дізналася, що йде той, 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 все. Розмова йде зараз трошки про інше. Вона пішла в інше русло. Давайте Канасу дамо виступити. Так, Володя. Юля, ну дай Канасу виступити, будь ласка. Володя, я вибачаюся. Питання. Наталя. Наталя, будь ласка. Володя, будь ласка. Шановні колеги Крижан, я особисто не знаю, хто такий Віталій Гнатюк. Вірите чи не вірите? Це автор матеріалу? Віримо. Редактор сайту. Я його просто не знаю. Віримо. Але що відбувалося? Що сталося насправді і відбувається? Паралельно кілька речей. А. Однозначно тиск на Костин. Ми ж говоримо про журналістику і вибори. Так. Як добре пише Віталік, недобре пише Віталік. Є етика, є суди, є процедура. Це один момент. Причому, знову ж таки, ці процедури під час виборів, вони трошки інакші, ніж звичайний час. Один момент. В той час, коли київські журналісти стоять біля Верховної Ради і вимагають скасування закону і лають владу, кандидати від політичної сили в Тернополі закривають доступ мені як громадянину до інформації, в тому числі і про вибори. Правильні, вони неправильні, хтось проплатив там рекламу, не проплатив рекламу, але я не отримую інформації з якогось джерела. Тобто порушуються ще мої права як споживача. Причому їх порушує представник політичної структури, яка претендує, знову ж таки, на мій голос. Раз. Другий момент. Я кілька разів пробував про це сказати. Чому не чую? Я не знаю. Замітьте, кілька років тому за позовом іншого кандидата від тої політичної сили накрили нову еру. Так. Було. І що з того, що апеляційний суд зараз признав, що нова ера була правою? Чи Верховний вже? Немає значення, судове рішення. Газети нема. Газети нема. Другий момент, виставили 100 тисяч за образу честі і гідності кандидата. Бо він не досипає. І третій момент. Якраз той день приїжджає Кличко. І що мене шокувало, що частина журналістів, чи тих людей, які себе називають журналісти, починають пояснювати. Ну ви ж розумієте, а тут же ж Кличко приїжджає.
Давайте ми не будемо, давайте ми перевіримо там досьє на Гнатюка. Питання, що не в Гнатюку, завтра по аналогічній лінії, не будемо називати, провладна сила закриє вас. Чи не провладна сила? Чи будь-кого тут? Чи будь-кого з них? Тут питання про власну безпеку, як не парадоксально воно звучить, а не питання тернопільського тиску. Так, звичайно. Можна я візьму? Одну репліку. Ну давайте, це зараз відбувається. Так, може ви зараз і домовитеся про те, що це буде колективна позиція журналістів? Чому? Я зараз розглянемо цю справу ще раз, коротенько. Ломакович – це кандидат, який прийшов з бізнесу. І він діє не як політичний діяч, а діє як бізнесмен. Тобто жорстко і правильно. Неправильно. Почекайте, давайте запитання сказати. Значить, те, що сайт «Тернопільський тиждень» дозволяє собі нетактовність, відступ від етики, від стандартів, це факти, це всі підтвердження. А скажіть, такий сайт, що вони роблять? Закінчимо. О, в тому-то проблема, що всі це от роблять. От як це? Так от, шановне товариство, настають інші часи. Якщо ви цього не відчули, ви повинні, ну я хочу сказати це, тому що вірять в демократичних норм. Підтримують тільки ті в суспільстві, хто вірить в демократію. Ми зараз маємо ситуацію, коли управління, еліта України не дуже, вона тільки ритуали виконує стосовно демократії. Тому є дуже проста річ, дотримуватися, проста річ, щоб таких речей не було, дотримуватися стандартів і журналістської етики. Якщо будуть дотримання, а ще краще, є цілий інститут, я знаю, асоціація видавців було, я думаю, що в інших організаціях, в інтернюсі, є юридичний сервіс. Та не полінуйтеся, пошліть свою статтю, вам свої порадять, де там міни закладені. І ви не будете підставлятися. Абсолютно чітко Ломакович як бізнесмен подія. Він почав діяти, він подав судовий позов, правда я не знаю до кого, яке там юридичне діло він знайшов, бо сайти, наскільки я знаю, не є. І сьогодні закінчується. Чекачка, де закінчимо? Це перша тема. Друга тема. Те, що відбувається там тиск. Бандитський, там хостинг рубають і ще щось, це інша справа. Тут треба дійсно діяти теж юридично, правильно і так далі. Але колективно. Колективно, так. Це та частина, яка мусить бути однозначно, однозначно солідарна, і ми повинні з цим розібратися. Але перш за все, треба не підставлятися. І привикайте до цього, тому що і закон про наклеп, він тільки відсунутий, він все одно буде в іншій формі вертатися. Так, є інші інструменти, які можна так, і інші інструменти є. Ні, я розумію. Все одно, коли є, ну, коли немає підстав або підстави надумані, це видно всім, це правда, розумієте? Коли це штучно, коли людина спочатку безвідповідально дозволяє собі, ну там в цій статті там просто лайка була, звичайна лайка. Крім того, ознаки замовності, знаєте в чому? Я не знаю, я не перевіряв, але те, що ця історія, яка злита з минулого цього кандидата, і ці речі могли знати тільки там київські, бо він банкір.